мене втішать. Вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив. Ти переді мною трапезу зготовив. При моїх ворогах. При моїх ворогах. Мою голову ти намастив. Мою голову ти намастив. Був оливою. Був оливою. Моя чаша то надмір пиття. Моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя. Тільки добро й милосердя. Мене супроводити будуть по всі дні. Мене супроводити будуть по всі дні. Мого життя. Мого життя. А я пробуватиму в домі. А я пробуватиму в домі. Господньому довгі часи. Господньому довгі часи. Амінь. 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 Класний псалом.